Фактично, коли з'ясувалося, що народ за три дні викупив Остапа і вніс за Остапа мільйон гривень, наша влада вирішила Остапа закрити психіатричні лікарні. І ми зараз маємо наступний етап – це апеляція, яку наш адвокат подав щодо Остапа, щодо його знаходження в стінах того закладу психічної лікарні і щодо намагань зробити з Остапа людину, яка не сповна розуму. Знаєте, за цей період, за два, він там знаходиться з першого числа, і за два більше тижні ми зрозуміли, що робляться спроби запроторити його далі в інше відділення, там, де йому призначать лікування, там, де з нього можуть зробити просто овоча, який буде непідсудний і, можливо, ніколи звідти не вийде. Владі дуже вигідно зробити так, щоб Остап не був на волі. Владі вигідно зробити так, щоб Остап сидів і не було чути його голосу. Влада робить все для того, щоб зробити хоча б принаймні якийсь компромат на нього і не може того компромату знайти. Сьогодні є рівно місяць з того часу, коли Остапа проти Остапа почали відбуватися репресії. 16 листопада Остап був підданий обшуку за 15:06 ранку. Його приміщення, де він живе, дерлися люди військові, повні амуніції, зі зброї, поклали його на підлогу і почали обшук. Вилучили техніку, вилучили телефони, зробили такі спеціальні намагання скомпрометувати його і довести, що нібито він має стосунок до керування з Росії, перейменував його канал, один з каналів Forever Russia і так далі. Це є все низько, підло і ні в які рамки не входить. І сьогодні ми тут для того, щоб заставити владу прийняти правильне рішення. Ми вимагаємо, щоб він був на волі. Ми вимагаємо чесного і справедливого ставлення до людини, яка виступає за відновлення конституційного ладу в Україні. Ми вимагаємо від влади, що народ є джерелом влади і що ті чиновники, які сидять в креслах і отримують зарплату з наших податків, мусять прислухатися і виконувати накази людей. Отже, дивимось, що зараз відбуде. Тільки що Остап давав прямий ефір на своєму каналі на Фейсбуці, і там було сказано про те, що його, наскільки я зрозумів, злякалася влада і не допускає до суду. Він намагається попасти, а роблять перепони для того, щоб ніхто не знав тої правди, яку він несе, ніхто не знав тої правди, яку ми несемо. Люди, ті, хто зараз дивиться, я разом з тими людьми, які тут зібралися, разом з тими небайдужими, я закликаю всіх приєднатися до тої акції. Я закликаю підійти на площу Соборну 7 до апеляційного суду у Львові і підтримати рух права людини і підтримати людину, яка виступає за наші права і свободи. Якщо сьогодні ми цього не зробимо, може бути так, що завтра вже буде запізно. Сьогодні Остап, завтра ми. Завтра кожен із нас, який дивиться зараз цей ефір, і тому люди, які є навколо, підходьте, підтримуйте своєю присутністю
Рух права людини і свої права і свободи. Підтримуйте людину, яка започаткувала цей рух по всій Україні. Хочу нагадати, що 4 дні тому, 12 грудня, ми по всій Україні робили акцію проти свавілля влади, проти тих незаконних рішень, які вони роблять. Близько 30 міст України вийшли на таку акцію. Зараз я подивлюся, що навколо, і далі ми продовжимо. Друзі, ото Україна. 30 років вони не можуть його там писати. 30 років рабства. Так, 30 років нас водять за ніс. Тільки декілька сімей рабує країну. Вчора день суду був, святкували. Ага. Привет. Как доехал? Нормально. Арендованной машиной можно ездить. Самим автобусом. Я не знаю, що вони пояснюють, але не пускають. Остапа не пускають зараз до суду, і ми зараз намагаємось з'ясувати, в чому проблема. Бачите, маски шоу середині. Там каски шоу. Раніше тримали, відпускали, тепер прийшов, не пускають. Може ми на каву їдемо? Ви спочатку силою везли, а тепер не пускають. Догадатися сам, що вони тримають. Не пускають, не пройдете засідання, не буде поняття. І немає шансу виправити положення. Друзі, я так думаю, що вони нам пропонують, може, каву. Ну тут нас іду законодавство, якщо вони мовчать, друзі, то така оферта, значить не вільні. Ну, Ярослав, розкажи нам в двох словах, що відбувається, бо я там поки паркувався. Значить, ситуація серйозна. Є відкрите засідання апеляційного суду щодо доцільності розгляду утримання Остапа в психіатричній лікарні, на яке не пускають ні Остапа, ні нас. Поставали декілька адвоката? Так само і адвоката. Теж не пускають. Тобто, їх запрошували, але сказали, що тільки їх типа двох, але тільки в намордниках. Зараз, типа, це дрес-код, намордник, живих людей не пускають, тільки особи. То це причина, чому не пускають? Тому що немає підгузника, мабуть? Кажуть, що небезпечний комп'ютерний вірус, і потрібно заходити не багато людей, Дівок-19 саме так. Він є дуже небезпечний, і можна тільки заходити там не більше двох людей на відкрите засідання суду. І там стоїть десь 20-30 спецпідрозділів. Такі в шоломах? В шоломах, каскадьори. Космонавти ті, ну? Просто тут не пускають. Наглий пістрій. Заказуха, комедія. Як це називається, як каже Михайло, кіно продовжується. От дивіться, пішли журналісти, без принципів їм можна, вони вділи. Це перші західні продажні медіа. А що це, не 032? Ні, перші західні, вони читають те.
Ну, добре, що приїхав. Я думаю, що їх не пустять нас нікого. Бачите, скільки поліцаїв. Поліцаїв, масочка. Ні, не всі, молодці. Там є хлопці, які хочуть дихати повітрям. А ні, нема вже всього. Вже не хоче дихати повітрям. Побачив, що його камера знімає, одразу напялив назад його. Я б дав, якби чорномордники знімлять, я б дав інтерв'ю. Тільки без намордників. Юліана Сен. Ну, Юліана, якщо може підходити, то вона. Остап, чого тебе не пускають, скажи? Бо ти не хочеш нічого вдівати на себе. Так. Треба вдівати, не знаю, що там, намордник, маску. На локотники, на колінники. Так. Шльоми. Ну так, як у них усі. Давай я гляну, хто там є. Ви, хлопці, вона тут дотісну. І оголошити тут. Ми почули. Будь ласка. Вони знають, що вийшли. Чекаємо, щоб ви щось сказали. Хтось має сказати вийти? Ну, чекаємо. Хто це озвучив тільки там ззаді? Чайна дитина плаче по пітині, просить милостиню при живій родині. Тато пропиває останню копійку, мати заробляє за кордоном гірко. Рідна Україна впала на коліна, та не перед Богом, а перед своїми власними синами, що її окрали, нагло обібрали, сусідам продали. Встань, пробудися, Україно! А є, то наш двор, і мост, тут до тебе поїхав. А це патрульна, так? Ви твої друзі. Ні, патрульна, мені треба сок, я б хотів сок. Візьмете мене заяву про злочин, припинити злочин. Злочин, мене не пускають, вільне пересування моє обмежено. Знаєте таку суть у Конституції? Я розумію, ви кажеш, що суд, так? Суд не пускає, так. Я не приділяю ніяких бумаг у цьому поводу. Тільки розказали, що десь там щось на заборі написано. Тільки розказали, що десь хтось там колись комусь щось наказав. Що кажуть? Там щось там на заборі написано, там гуля лежить. І не показують, так. Тільки розказують. Ви можете припинити злочин? Входить ваше повноваження? Так. Не трохи. Приїхала поліція, прийшов викликати. Ні, то треба просто припинити злочин, а потім виясняти, що не пускали. Або підійти і спитатися, дайте нам документ. Ви йдете, так. Може вам нададуть документ? Нам кажуть, що ми не маємо права заходити. Так це вони типу замість місця. Бо якась там постанова Кабінету міністрів обмежена, що чимось десь. Не показують ні постанови, ні ухвали суду, нічого. Так. Я не знаю, за що вони спираються. Мені нічого не показали. Я буваю, це зі слів. Це зі слів. Паперу мені ніякого не показали. Працівники поліції, ходіть, зайдемо, спитаємо, хто нас допускає на суди. Да. З'ясуйте, будь ласка, і ви, да. Може вам нададуть документи, згідно якого нам приїхали на наш перешкоджають мої права. Я йду, бо я заявник. Давай. А ну, почуй, що скажуть. Поліція з народом. Поліція на наш виход. Поліція з народом. Приїхала патрульна. Але вона ще не знає просто, що вона з народом. Будемо бачити, як далі. Я вас упитав, я кажу, що я буду присутній.
Так. Ми все зможемо підтвердити, теж можемо написати заяви. Добре, добре, мене не пускають. Так. Я і мене не пускають. Зараз всі вас вирішують. Я усно питаюся. Тільки що виходив представник суду і повідомлено про те, що згідно з карантинними обмеженнями суд не пропускає. Але нам потрібна ухвала суду, а не постанова. Про закрите засідання. Нам постановили Кабміну. Може, вже є якась бумага про це. Може, нам потрібна ухвала, яку будемо скажувати. Вони діючися не проводять. Потрібно вкладу суду, це Ви все, хлопці втекли. А кому канал відкрити? На Фейсбук. Бо вони не покривають. Має бути більш оперативно. Більш оперативно. Це в групах буде, як ви розповідаєте. Алло, Коля. Алло, Андрій. Олександрович, не виходить на землю. Всі з тобою. Чуєте? Я за мене не виходить. Я не виходить. Не називайся хто ви, розкажи нам байки про те, що згідно постанови Кабміну є карантинні обмеження. Ухвали суду ніхто не дає. Ми вже виконали цього оперативного. Передаємо, розшукай Андрія Олександровича та нелегальні президенти. Так я купив до того запливати. Все, давай. Не уповноважити. Так. Дайте сок. Прийняли в мене заяву. Друзі, максимально поширте це відео. Напишіть, який ви мені дивитесь. Щоб ця Україна бачила, що відбувається в весь заходжі. Максимальний репост. Ні, вони по своїй справі. Ні, ви проходите. А, вас пустять тоді. Вас пустять. Так, ви вділися по формі. Вас пустять. Це стосується справи. Зарази. Ви проходите. А по захту, добре, хай дама проходить. Ніколи так не Така от ситуація. Не пускають на суд, тому що немає маски. Цікаві речі відбуваються в нашій країні. Людина прийшла відстояти свої права, але не можна відстояти свої права, якщо ти не погодишся віддати свої права і вдіти маску. Маску. Боже, як дісталися з тими масками, друзі? Ну вже треба бути, у мене донька 10-річна розуміє, що та маска більше шкодить, ніж допомагає. Якщо вона шкодить, навіщо її носити? Навіщо вона змушує це робити? Задайте собі питання, яку ціль переслідують. Я скажу, дві основні цілі. Підвищувати захворюваність, номер один. Номер два, щоб люди звикли до підпорядкування, до підчинення.
Людей не так багато. Багато поліції. То дивіться, скільки. Раз бусик, два бусик. Значить, тут сьогодні не знаю, які справи мають бути. Поліція навіть нічого не питає, бо попередні спроби хоче ставити хлопців в незначне положення. Це наші викликана патрульна. Ну ось так, от поліції море, як на терориста якогось привезуть. Ну, хлопці, там ви викликали слідчу оперативну? Викликали, має бути. Дякую. Сучасна Україна. Поширте максимально це відео, хай весь світ бачить, хай кожен українець за кордоном і в світі бачить, що таке сучасна Україна, що таке сучасне правосуддя. Хлопці, масочки треба вдівати. І пішли без масок. Куди без масочок? Певно, якісь високі повноваження. О, так от, масочку так. Тепер можна. Молодці. Ми не знали, що треба буде мати. Молодці, хлопці. Думали, може, пройде так, вони получилися. Ні, треба, щоб ми щодо мене застосувало, знаєш. Чому їх стискають, а нас... Добре видно? Видно. Там, ну, я ще раз підійду до вас ваше перевірю, посвідчення, щоб ви знаєте. Ви вже знаєте, хто я, щоб я знав, хто ви. Кажеш, що якийсь криміналіст, спеціаліст. Главное, що криміналів тут нема. Суду до нас не виходить. Це все боягузди. Бути вільним журналістом – це вже кримінал на час. Такі закони. Вони хочуть, що будуть судити нас. Знаєш, вони бояться? Вони бояться пустити людей, вони знають, що їх важко буде відійти вигнати. Вони бояться. І це є нормальна реакція. Спочатку вони заставляли людей боятися, а зараз почали боятися людей самі. Вони просто ще не знають про наступну стадію. Ну так. Терпець триває. Про те, як їх будуть судити. Так, це буде такий парадокс. Ті, кого вони захищали, їх же судити будуть. Кстати, цей Чим більше, тим краще.
Ну, хто вміє шафери? Я потім собі... Я перепрошую. Ви прицільник поліції? Можна ваше посвідчення подивитися? Я запрягляв, на камеру я не прийняв. Я не буду знімати, я просто прочитаю. Просто, ви бачите, хто я хотів би знати, хто ви. Нічого особистого. Знімайте камеру, йдемо директно. Це їх привозять. Це Я на вас питаю. Дякую. Ви публічна особа? Так, до речі, ви... Ви публічна особа. Ви зобов'язані показувати документи. Ткач. А що це значить? А чому ви не хоче на камеру показувати посвідчення? Ну, то не буду зберігати. А як таке може бути? Я не боюсь. Дякую. Будете показати. Ткач? Так. Ткач? А ви подивили на камеру? У них певно, що сталося, або з машиною, або з бензиною, а може... А, погода, в нас погода сходяча. А може, так, вони дали одягу на зиму, десь мерзли. Не знаємо причини, які можна придумати. Що так важко доїхати? Може ви звільнитесь з поліції, станете журналістом? Так, до речі, нам потрібні хлопці, молоді, здорові. Більше платять. Мені так люблять знімати. Так, да, нам не платять. У нас проблема, нам ніхто грошей не платить. Чуєте, ми можемо скинутися, щоб вони знімали за наші гроші з нашої сторони. От до нас гості приходять часто. Та ясно, щоб не пропустити людей, втіхаря, щоб воно пустиє, бо макулатуру несуть. Вони не пропускають. Чекайте, в масці? В масці, добре, пропускаємо, в масці пропускаємо. Проходьте. Ну, такай людям соромно трошки буде, що вони то все підтримують. Будемо писати в Європейський суд, що мене як заявника, мозок, не пустили. Лице закрите, не видно, хто на моє засідання називають. Не пустили журналістів. Це означає, що в Україні закінчено правосуддя, в Україні вже нема судів. Це є пряме повалення конституційного ладу самими судами. Абсолютно погоджуюся. Пряме повалення конституційного ладу. Так, це правда. Може, ми будемо вимагати, щоб вони робили свої... Це повна узурпація влади. Народ джерело має. Штовхайтеся, хлопці добрі, вони припустять. А ти не знаєш, що робити. Потолісуйте своїми силовими мотивами. Друзі, сьогодні ми біля цього поля нашого... Судного, якого вони так намагаються звинуватити в чомусь. Судилище. О, я теж підпишуся. Ось треба, може, до депутатів, які там є в Верховній Раді зі Львова. На електронки треба писати до них. Ну так, на камеру. Чи можна розповісти разок про цей документ, що це є? Слухайте, вийшло так, що ми хотіли зареєструвати петицію на міську раду, щоб вони висловили свою позицію, так, щодо цього законопроекту. Так навіть нам не дали зробити цю петицію, зареєструвати. Це дуже дивно, тому що ми не можемо висловитися до наших депутатів, ми не можемо їм дати якесь завдання, вони не можуть його вирішити. Як ми маємо достукатися? Ми пишемо на електронки до них, вони не відповідають, відсилаються назад. Як до них достукатися інакше? Як не через петиції? Значить, ми можемо зібрати власноручно тих 500 голосів. Так. І подати. Ага. Не дають через петицію, що ми можемо власноручно зібрати. Тому що це питання 41-42 стосується абсолютно всіх. І це стосується найперше нашого життя, наших дітей. Так, давайте людям я вважаю, що це потрібно висловлюватися, потрібно показувати свою позицію, а не так, що ми і вам, і нам. І якось так, без позиції. Так, люди повинні вже мати свою точку зору. Ви, може, дали письмовий наказ тут стояти?
А що нам робити зараз? А ти не вигнали? Я одна була, я одна, ти розумієш? Далі? Ти що, ти не вигнали, так? Зараз а суддя є? Прийшли, зафіксували. Тільки канал китайські коридори зараз чекає. Тобто абсолютно пустий зал і просто йде повністю. Ладом стапом, громадськістю. Так, Уляна. Ви треба зареєструвати. Я зареєструвала два рази. Я зареєструвала на голову суду. Потім мені сказали, що я можу копію дати суддям. Вони відмовились, вони від цього як відладили, шарахнулись, покликали охорону. Я зареєструвала ще раз і прослідкувала, щоб їм занесли на судове засідання. Дякую. Дякую тобі, Оляна. Знову бачимо, як все перероблюють на цифру. Не знаю. Ні, це Фейсбук. Ніякі суди, ніякі правоохоронці, СБУ ганяються по всій Україні. Хлопці, не приймайте участь у цьому вебканалі. Це повалення, реальне повалення конституційного ладу через силові структури. А ви приймаєте безпосередньо в тому участь. Подумайте про свої сім'ї. У них нема сім'ї. Але є і мама, є і тато. Не є нікого, вони одні. Все рівно хтось є. А вони навіть не усвідомлюють, що вони приймають участь своїми руками. Саме в поваленні конституційного ладу. Вони глухісні. Узурповуючи владу. Нічого не чують і не бачать. Глухісний пів. Я так розумію, що... Так, не пускайте просто. Відео, покажіть, що суд... А вже і двері закрили, так? Так, вже закривали. Вони навіть без масок дивитися не хочуть. У нас є ці буклети, може, в машині? Так, так. Треба роздавати по законопроекту, як нас власть любить, що вона з нами робить. Давай я подержу, ти сходиш, або давай ключики, я схожу. Давай я подержу, бо там нести. Давай. Я не можу порушувати Конституцію України. Стаття 92. Тільки закони регулюють права і свободи людини. Стаття 92. Я не можу порушити Конституцію України. Дайте я вам прочитаю цю Конституцію. Давайте, будь ласка. Я не можу порушити Конституцію України. Ми, власне, виступаємо за конституційний лад, а не беззаконня. Ви хочете бути в масці, без маски. Це ваше право. Я маю право своє. Ні, дивіться. Має бути закон. Отже, я читаю статтю Конституції. Не беріть постанову за закон. Я можу вам таку підняти статтю. Так. Друзі, стаття 92. Виключно законами України визначається, це стаття 92, права і свободи людини і громадянина, гарантія цих прав і свобод, основні обов'язки громадянина, тобто основні мої обов'язки тільки законами визначаються. Постанова – це не закон, це узурпація влади, це повалення конституційного ладу. І ви приймаєте власними руками ці дії. Що ви це говорите? Не виконуйте злочинних наказів, ви люди, просніться. Як? Людина може нести загрозу в масці? Здорова людина? Я не чую, що я говорю? В масці чи без маски несе загрозу? Яким чином? Здорова людина? Ви читали комунікаційний план Кабінету міністрів? Тільки той, хто має симптоми, нехай вдіває маску. Якщо ви маєте симптоми, то йдіть додому, беріть відпустку, лікарняний. Розумієте? Чим інфікована? Чим? У нас теж справа, нам не пускає. Ну ми по своїй дамо. Та, будь ласка, ми хіба вас не пускаємо? А якщо у вас туберкульоз, надійте скафандр. Розумієте, ви такі ж речі говорите.
Вам завтра відро на голову вдінуть, і ви скажете, теж захищає? А туберкульоз, якщо у вас є туберкульоз, то в скафандрі треба бути, ви знаєте це? Що ви не в скафандрі? Ви ж можете бути розносчиком туберкульозу. Зараз, почекайте. Показали нам пройти, будь ласка. Давайте, проходьте. Ну і ви вважаєте це нормальним є? Повалення конституційної влади це нормально є? Це узурпація влади. А тепер дивіться. Треба. Не відповідає конституції. Тепер дивіться. Стаття 64, я вам далі читаю, я тільки на конституцію опираюся. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватись окремі обмеження прав і свобод і зазначенням строку цих обмежень. У нас не введений надзвичайний воєнний стан. Стаття 40, частина 1, пункт Й, закону про благополуччя населення та інфекційні хвороби. Карантин вводиться тільки після введення надзвичайного стану. Тобто цей закон про карантин не вступив в дію. Я не можу порушити закон, я не можу порушити Конституцію. Розумієте? Як ви мене вимагаєте порушити закон і Конституцію, то це суд. Да, на якій підставі? Стаття 161. А ви знаєте, що рішення Полтавської області суду – це кримінальна відповідальність. За вимогу комусь одіти маску. Читайте рішення суду. Як я можу порушити рішення суду? Це в суді. Вам хоч розказуєте, що? От Конституція постає. Ваше говорення, Конституція. Яким? Я є свідомим. Що я маю бути не свідомим? Що я маю порушити свої права? Яким чином я порушую ваші права? Статтю закону. Яке знаєш, що ви не маєте бути досвідом? Бачите, ви в скафандрі маєте бути. А я не бачу. Тут немає в переліку маски. Туберкульоз, маска не зупиняє. Відповідно до розпорядження. А ви знаєте, що вірус проходить через сітківку ока? І маска тут як... Мертвого хидуло. Проходьте, пане. Шановний, я... Не штовхайте мене, будь ласка. Будь ласка, скажіть, я підсунув. Ви маски, ви пора людина. Ви комунікаційний план читали, кабінету міністрів? Говорять, які мають носити маски. Що ви кажете? Які маски в порядку? Йдіть сюди. Говоримо по закону. У мене в руках Конституція. Виберіть руку закон. І не підставляйте молодих пацанів. Нормально. Ще раз. Якою метою? Та перескочав. Ви зняли номер? Ні. Покажіть, будь ласка, свій номер жетона. Покажіть, будь ласка, номер жетона свій. Стаття 118. Є жетони там, в тих масках. Нема. Молодці. Для чого ви блокуєте прохід? Що ви нам хочете? Я хочу зайти в суд. Судове засідання закрите вже. Ви кому служите? Відкрийте прохід. Я хотів пройти, мене не пускають. Вдійте маску, проходьте. Я не вдіваю маску. Не вдіваю, тоді відкрийте прохід. Це здорова людина, здоровій людині маска не потрібна. Я? Проходьте, проходьте, пані. Ми нікого не, це, не блокуємо. Проходьте. Дивіться, де ти пан? Хай візьме, на яку статтю і закон ви опираєте, що кажете мені одіти маску? Назвіть. Закон, не постанова, а закон. Закон. Назвіть. Чекайте, хай назве. Ви не мають вчитися. Назвіть статтю і закон, на який ви посилаєтесь, говорячи мені одіти маску. Статтю і закон. Жах. Перестаньте узурповувати владу, тому це що вас постанови тепер головніші, ніж закони, які мають найвищу юридичну силу. Ні, не головніші, це не прийняли. Ні, я маю на увазі за Конституцію, яка має найвищу юридичну силу. Вони так, а вони виконують тільки постанови, як в 90-х роках. Друзі, максимально поширте це відео, покажіть, що робиться в Україні. Яке правосуддя, каса. Прикрилися пацанами молодими. І проходить зараз судове засідання. Та ні, я не буду з ними грати в ці ігри. Ви
але розумієте, що це просто вони абсолютно, як то кажуть, не мають ні слова, ні честі. Не мають. Коли мені запобіжний захід обирали, побрали. Ну, без маски, а ми все знаємо. А тепер, так, коли я свої права захищаю, то все. То треба маска. Так. Як в СІЗО заводити, маску не треба. А як на суд, то треба маску треба. Як свої права, так маску. Як не дати права, так без маски все нормально. А чого ви без маски всіх держите? В тюрмах, в КПЗ? Ну, але ми розуміємося, що то якісь бредці виходили. Це узурпація влади. Це просто узурпація влади і повалення конституційного ладу відбувається. Ні, не задумуємося, не вже чим. Всі діють в тоталітарному режимі з їхніми же інструментами. Слухайте, добре, а яким чином ми можемо, тобто, Остапа, як то кажуть, щоб він прийшов? Тільки з маскою? Вони хочуть, щоб підставки до цього з карантинними обмеженнями. Але вони ухвалу суду нам не показують про те, що суд відкритий чи закритий. Тобто не мають, може, журналісти не мають вони, якщо вони не бояться, то ж дайте ухвалу, що суд закритий. Все. А вони не хочуть, бо немає підстав для закритого суду. Бо це вже Фількіна грамота, постанова Кабміну про карантинні обмеження. Саме головна людина. От так в нас відстаються права і свободи людини. Привіт, праворуська. Люди приходять з дітьми, люди збираються. А в нас іде узурпація влади силовим методом. Народ, ви кому присягу давали? Друзі, максимально поширте відео. Покажіть, що робиться. Я перепрошую, на засідання. А маска це як тавро. Маска для отмазки. Читайте відкривання. Здоровим людям ніяких масок не потрібно. Читайте, без тавра звіра ні купити, ні продати. Ви будете жити в цей час. Ви вже живете в ньому. І ви своїми руками це робите. Знаєте, як в Нюрнберзькому процесі було, коли питали людину, а чому вона виконувала ті накази, які видавалися гетто? А вона казала, що я мала робити? Мені сім'ю годувати. І пішла під суд. Тому що це було від неї залежало. Готова вона взяти на себе цю відповідальність чи ні? Так само і від вас. Готові ви приймати участь у тій ватханалії, виконувати злочинні накази чи ні? І вам за них відповідати з часом? Так вони вже виконують. І вам з часом за них відповідати? Відповідати будете. Які... Навіть перед Богом, не те, що перед людьми, перед самим Богом, при ситуаціях життєвих. Та вони пацанів виставили. Вони навіть закону не знають. Поліція закону не знає, я не думаю, що вони знають. Там чоловік їхній старший, він закону не знає. І цей безпреділ множиться. Але кожен безпреділ має початок і кінець. Такого нема в цій історії, поки цей світ. Щоб не закінчився безпреділ. Нема такого. Каже цар Соломон, це все пройде. І ваша ця посада, і ваша ця форма, і цей суд, і судилище, все пройде. Питання час. Якщо б у вас був би нормальний людський розум, ви би поскидали це лахміття і були би на нашій стороні з нами. Європа приєднується, поліціянти вже до народу розуміють, що робиться. А ви до сих пір не можете зняти мізки включити. А не мовчити. Тому що голову виконувати, звичайні накази подивилися народу України. Антикомпетиційні. Друзі, максимально поширте це відео. Покажіть, що робиться у Львові. Тут баячки розповідали, що ми досягнули свободу слова. Нема свободи слова. У нас свобода слова тепер дорівнює тюрма і психіатрія. І ніяких прав. Як без намордників, так в тюрму, будь ласка. А як відстоювати свої права згідно законодавством, заборонено. О. Ну, лав парату до нас так і не вийшов. Головне, що податки наші беруть, гроші наші тратяться,
а по судах в туалеті навіть немає туалетного паперу. Це мільярди крадуть. А ви захищаєте цей режим. Але кожен з вас дасть за це рахунок. Кожен. Не я вас буду судити, ваші слова і вчинки будуть вашими суддями. Бо я... Не можна полонити, бо Кристина Лад, тому тільки народ має... Вам не суддя. Є, хто шукає суду. Просто зміни, своїми зборами. А Кристина Лад там сказав, що ваші діти саме органи, вашими суддями, посадові особи, за то життя, яке ви їм принесете. Узурповуючи владу. Подивіться, що українці можуть заробити кусок хліба. І вашим батькам також. Зараз тричі підняють на газ за угоди з МВФ. Люди по селах платять по 4 тисячі, будуть платити по 12. Але вони не мають права. От тоді люди прийдуть в суди до чиновників і вас, пацанів, виведуть. Ті всі повтікають. Побачите, все так буде. Вони все для цього роблять. Ви хоч знаєте бюджет на карантин, який на законодавчому рівні не введений? Знаєте для чого? Що коли вони крадуть, то відповідальності нема. Я не знаю, чи вам це відомо, може відомо. Тобто тому і не введений надзвичайний стан. Бо при надзвичайному стані мають компенсувати підприємцям, студентам, вихователям, вчителям, а їм начкати на людей. Їм треба бабки відмивати. Ну і на вас начкати теж. Ви думаєте, що на вас... І це ви зрозумієте теж тільки з часом. Чуть-чуть. І тепер дивіться, як вони бояться людей з книжечкою, яка коштує 21 гривень. Слухайте, у мене питання, а чому а в СІЗО і в тюрму можна без маски чи ні? Можна, нужно. А як права відстаювати? Ні. Питання. Чому його тоді в СІЗО без маски? Там же ж також люди. Ну не можна ж було без маски. Так? Та й на суд взяли без маски. І на суд, я ж бачила, і на суд без маски, розумієте? Треба було пускати так. Я вам більше скажу. Там зараз це секретарі, персонал, вони без маски ходять, розумієте? Вони особисті. Та вони то знають. Ну я знаю, що вони знають. Це остав якась, ну чи я нижча каста, що ми повинні вдягати маски. Чому вони хай ходять тоді в тих масках на протязі повного робочого дня? Знаєте, у обличчі не видно, що їм славно. Біле обличчя, оце то біле смерті. Це навіть не можна. Віця. О, Олечка, привіт. Ну що тобі сказати, людино? Оля з нами, Яремічук, друзі. Насильно забрали, без маски. А пустити без маски, переходять. Без хвоста, без ще чогось там. Не пускають в суд, та? Тому що треба вже визнати себе, що маєш ноги, що ти тварина, що ти не маєш логіки, що ти не маєш розуму, що ти не віриш в науку, що ти не маєш самоповаги, гідності, що Революція Гідності геть не потрібна, це була помилка, так? Треба що ще визнати? Що ми підкоряємось глобальним планом еліт. Що ще потрібно визнати? Треба визнати, вони не що вони просто вже плачуть і ридають. Ну що ж ви не слухаєте нас? Ну ми вас хочемо в стойло. Ми хочемо, щоб ви нарешті сказали, як в тому фільмі «Кін-дза-дза», ку, поклонились, похрюкали, погавкали. Я не знаю, що ще вони хочуть. Ну єдине, чого вони не хочуть, щоб ми зберігали нашу гідність, єдність і почуття гумору. Оцього вони дуже не хочуть. Вони хочуть, щоб ми боялись, тремтіли, ненавиділи один одного. Але ми будемо один одного любити, поважати, підтримувати, тому що ми приходимо сюди. От я дивлюся на хлопців, мені просто трошки страшно, ні посмішки, нічого не видно, і гуманоїди. Чорні обличчя, таке враження, що або злочинці ховаються, та вони як або роботи. Вони якісь, червоні. Або, ні, вони нічого не повинні, вони просто стали за ручниками системи. Мені дуже шкода. У них є вибір вийти з системи. Але ви знаєте, дивно, ну таке враження, що все ж таки не український і навіть не земний, а десь нам сюди спустили якусь групу таку екстратерестріалс, так, інопланетян. Друзі мої, так дивно дивитись на це, а чому ви так стоїте? Настрій взагалі, хороший настрій сьогодні, як погода на дворі, як у вас, як дихається вам вільно? Скажіть, будь ласка, а що ви думаєте про своїх мам, дітей, землю рідну? А чи були ви колись на могилі?
Василі Шевченка в Каневі. Чи були ви колись в тому селі, де народився Тарас Григорович, в Муринцях? А чи... І чому ви запах своєї землі? Ви відчували запах землі? Чи ви так вже вам сказали? Пропускайте. Є слідчі оперативно, хай зафіксує, що мене пускають, не пускають. Да, да, да. Так, будь ласка, зніміть, включіть камеру, зніміть. Що мене теж не пускати? Знаєте, так, так. Я пійду теж. Ні, пропустити слідчі оперативно, щоб мене... Що мене пускають, так? Ми пройдемо туди всередину, ми зі... Будь ласка, добре? Ми йдемо з вами. А чому? Проходьте, проходьте. Ми йдемо з вами? А, ви нам дасте... Почекайте, зацепились. Ви нам принесли документи, з нічого не пускають, так? От дайте, давайте, будь так, ласка, ухвалу тоді, щоб ми люди могли ознайомитись. Ні, ви припиніть злочин. А чого ви йдете? Ви не припиняєте, а продовжуєте. Ну, мене не пускають, бачите? Та ви йдете. А ліпше домовлятися, як діяти в такому випадку? Як діяти в такому випадку? Так, так, що робити? Нестандартна ця ситуація. О, отак от красивіше виглядає. Це гарно. Ну, так. Так хоч красиво. Так красиво. Ну, то йде як... Приймуть як напад. Ну, може, я залучаюся. Оля, ти можеш, я поняв. Це я не чари. Всі нормальні люди просто. Нормальні хлопці. Виконую сьогодні значення на казку. Очі нормальні. Так я 60-та конституція. Виходить. Дивіться, в мене нема зброї в руках, так? Нічого, я посміхаюся. А ви що там охороняєте Біла Гейтса? Я зазувався. Не називай, бо того пана, бо ми в Ютубі там слюємо. Так, коротше, зайшла слідча оперативна. А що став? Остап, може ти маєш роботівку? Все, заблокували вхід, слідча оперативна. Приїхала, пройшла. А то, що відбувається кримінальний злочин, ніхто абсолютно не фіксує. А що тут таке відбувається? Дивіться, що вони роблять. Дивіться, ось майбутній президент. Ми прижалися одне до одного. У нас іде захоплення влади по факту силовими органами. Іде повалення конституційного ладу. Люди, дивіться уважно і робіть висновки. Тому що закони вже не працюють. Працюють силові структури. Міністр оборони може бути з них стоїть. Зараз 95-й квартал. 95-й квартал під апеляційним судом, дубль 2. Точно, дружбий кліп. А носи вам зашивають чи ні? Чи так, чи можна? А чому людей пускаєте без маски? Там те, що в нас є. Правильно робите, це молодці. Ні, я поняла, це в нас що, якесь виборче право? В нас працює виборче право? Конституції України, правда? Тільки Остапа, нікого не пускає. А 95-й квартал розпочає різні шоу. І зараз у нас є виборчі права. Це можна, цьому нельзя. Якщо ви не пускаєте, значить, це для всіх. Це тимчасовий процес. Якийсь момент, що стандартуються, і їм то дуже сильно не сподобається. А скажіть, а якщо вашу маму, тата, вишивіть з будинку, де вона живуть, ваші рідні, відберуть майно, як вона хочуть... Вона думає, що не торкнеться. Який порушує всі конституції. Якщо вас оголосять хворими і відправлять в концтабір, просто так, а ваше майно заберуть, ви погодитесь з цим? Ви будете згідні? Вони думають, що так не буде. А вони думають, що їх нічого не коснеться. Або визнають хворими, і якщо, наприклад, визнають, що... Так, навіть народ не погодить. Дивіться, дитина виліковно хвора, значить, можемо розібрати її на органи для загального суспільного плану. Правда ж? Не блага, можна жертвопринесення. Колись було ацтеки, інки, майя приносили людські жертвопринесення. Ми до них прийшли тепер, дякую, до цього часу, 41-42, привіт. От. Я хочу сказати, що жертвопринесення, що ми усвоїли шостого. Навіть якщо баранчика криваве жертвопринесення на храмовій горі було. А, все, віжу, я йому телефон почути. Ну, але я зараз не про це. А давайте будемо думати, що будемо жити і як будемо чинити далі. Підтримуйте, будь ласка, українську конституцію, пропустіть. Український народ. І підтримайте конституційний лад, який має відбуватися, а не ламаючи його.
Зараз ви порушуєте конституційний лад, 109 стаття. Це захоплення влади у узурпації. Моєму переміщенню. Всі пішли і пропали, так? Так. Да, не знаю, не стандартна ситуація. Хлоп прийшов, просить документи якісь показати, чого його не пускають. Всіх пускають без документів, а хлопа ні. А скажіть, а ви що до охорони президента, бо там така була вже практика влітку, коли охорона президента не пропускала головного суддю Конституційного суду, що він, не дай Боже, не визнав закон про поховання конституційних інститутів. Ви тепер так, що не дай Боже, Конституційний суд не визнав, що людину запроторили на якісь діагностичні 30-денні вакації на Кульпарківській, щоб, не дай Боже, не визнав суд, то ви так стоїте, не пускаєте. Тобто проти влома, так сказати, ні прийома, так? Ну, в нас влома немає, ми в нас є конституційний суд, чому не пускаєте? Хлопці, а Толет, ніхто з вас не хоче? Ти не Толет, зробіть коридор, буде прийдуть всередину. Може вам кави принести? Ви хочете? Друзі, а як вам дихається в тих от чорних шматах на обличчі? Може, ваші підгузники вбрані, а їм не треба, в них підгузники на обличчі і не тільки. Добре, хлопці, дуже соромно, що в нас такі пустали Україну. Дивіться, 5 людей пускають. Будь ласка, прийти, призначена справа. У нас так само. А вон проходять люди. У нас не пускають, нас призначені не пускають. Ні, ну бачиш, українцям все одно, вони когось пускають. Олечка, отак і відбувається. От так, люди, дивіться, які в нас виконуються права. Вона впала, пішла туди і пропала. Маска впала, вона брудна. Як бермудський треугольник. Не вдівайте ту маску, вона брудна. Ви свою легеневу систему вбиваєте. Маска впала, капець. Ви від слідчого оперативного групу. То наші там пропали. Зажували їх там. Прокурор. Оце прокурор по нашій справі. Прокурор! А ну до нас! Коротше, треба, щоб зажувати, щоб пройти ти через ці двері. Але нічого, перешкоджається на двері. Я на пляну підзяв. А на сидіть? Так, звичайно. Судова охорона, в неї є порядку. Можна? Як ти що, вони готові? Вооружені? Нельзя? Я думаю, 1015 вже не обкладили. Я скажу, що прийти людям по суті. У нас є капу. Там не розбіжатися, а це як буде. Ні, не Сокири, так. Голови рубати нам. Палачі. Так, друзі, я вас попрошу не сваритися в коментарях. Всім за добро, за позитив. Тому прошу негатив не нагнітати, його і так вистачає в нашому житті, бути позитивними, будь ласка. У них такі знаки. І щоб вам культурно, щоб ви були. А я вам не знаю, які там у них шлеми. Те, що можна сказати, може ти не чуєш. А може і не чуєш. У них шлеми. Діма, а може і не кабрати, що вони не розмовляють? Олечка, попробуй по-англійськи з хлопцями, може вони не розуміють? Може вони по-англійськи, може вони не наші? Може це задумано? Стоп, кадр. Олечка, Оль, попробуй по-англійськи з ними, може вони не розуміють по-українськи? Зараз мовчать. Ну та тризуб можна на кого що завгодно натягнути. Ну нам ніби що ти найманців не попривозили. Але ти Оля, англійською мовою попробуйте поговорити. Англійською. Може по-закарпутськи? Максимально пошукайте відео.
подобається і поширюється для того, щоб все охоплювати. Так, вхід в масці, вихід без маски, я понял. Дую-дую. Що нас не пускають до суду людей. Ви давали присягу нашому народу. Порушення прав і свободи відбувається зараз у Львові. Чи ви давали присягу людей? Що весь світ бачив, що відбувається. Такий правосуддя. Може не та музика грає в цьому ще, а музика якась, тому може і такий погляд відсутній. Може, ні, вакцинація кожного ранку. Вже одна, дві, тоже не робить кожен день. Не дай Бог, прокинеться розум, не дай Бог. Такі витки, ганебний кріс, не заробляли би таких сімей. Хлопці, що це роди? Нагайка. Стидно. Потреба. Є, плечі є, спини є, кулаки є, а мізки у вас є, а совість у вас є. У вас народив, хлопці. Думайте, поки не пізно, поки ваших мам, поки ваших дітей, дружин не знищили. Тому що ми стоїмо на захист вас, а ви здорові кулаки, здорові спини, не розумієте своєю головою. Або вона зазвихована, або вона продана, та голова. А ви включайте вашу голову і мислить, і серце своє відкриває здорово. 41 закони ви просто зараз прийняти. Страшний. Олечка, ти приспала мужчину. Англійською мовою. Тут треба так. Якщо ви не раби, і якщо ви поважаєте Конституцію України як найвищий закон, а відповідно народ України як свій народ, то припиняйте цю ганьбу. Хоча до кого я звертаю? Не козацького роду люди тут стоять, бо козаки жіноцтво своє шанували і за батьківщину свою гинули, а не за чужинців на своїй батьківщині вони гинули. А ви служите чужинцям. Ось кому ви служите. Вони потім будуть ніхто, а на Україні оперативно виходить. О, наші хлопці вийшли, слава Богу. Ми вже переживали за вас. А ті потім всі хлопці. Бачите, що ще й дівчинка. Я не бачу. Якщо є в суду нема, що де розпечатати, що то за неї? Бачите, дали нам таку копію. Підпис, підпис чи? Є. Я не бачу це не підпис. Копія вірна. Йдіть, будь ласка, скажіть, щоб дали нормальну копію і не позорились. Нам яку дали, ми інакшої немає. Ні. Ну, бачите, ми інакшої копії немає. Ні. От є копія, от. Я буду надати копію. Дивіться. Ми надаємо копію. Ми даємо вам копію. Ви даєте, але це не копія. Дивіться. Це не копія, це невідомо. Громадяни можна... Він у нас на законодавчий орган вже став? Він що, узурпував це повалення? Узурпував владу? Конституційну владу чи що? Це 109-та, пишемо по 109-й. По 109-й пишемо. Заяву. Я пишу, це узурпування влади. Ви що, що ви? Ви представляєте? Ідіть, скажіть, щоб дав нормальну копію. І поясніть йому це питання. Може, і надумає? Я пишу по 109-й, давайте. 109-та, однозначно. Повалення конституційного владу. Розпорядження... Давайте сюди ту копію. Якогось цього, працівника суду... Ви думали, ви додому поїдете зараз? Ой, у вас веселий день. Ні, ні. Ставлю рішення. А конституція куди? Що це таке? А закони куди? Я пишу заяву. Це 109-та. Всі пишуть, звичайно. 109-ту приймайте. Йдіть ще раз, ми даємо можливість попередити. 109-ту буду писати по цьому питанню. Да, хай дадуть нормальну бумагу або нормальну ксерокопію. Бо вони потім не приймуть її самі в суду, бо скажуть, що це погана копія. Інакшого немає. Як нема, у них є оригінал. На ціле приміщення нема, один принтер у них. Ні, так вони принтера нормально не знайдуть ціли. Ми платимо стільки податків. Зайдіть попередь тих, ну 109-й це. Нехай мене пустять, я налаштую принтер, буде друкувати добре. Це повалення конституційного владу, бо то закони видають. Вже навіть не ссилаються на кабінет міністрів. Тепер вже судді приймають. Завжди якесь незрозуміле розпорядження. Він злочинець, якщо це видав. Це повалення конституційного ладу. Це розпорядження.
Так, так. Це 109 стаття. Це законодавчий орган. Я сьогодні прийшов, ви мені хай сьогодні дати порядок. На скільки днів? Де срок його? Покажіть срок, скільки воно поїде. Поліція не ожидала, що люди будуть відстоювати свої права. На який термін ви говорили? Я зазначу. Поліція думала, винесуть бумажечку, помахають нею. Я не можу тут прийти, я прошу, щоб нормально. Але не на тих напали. Ну, ви що, нормальні? Ви самі прочитати не можете? Виходите всім? У нас інакшого нема, розумієте? Ви можете взяти. Ви можете взяти. Ми вимагаємо вас, ви вимагаєте у них. Нормально кричіть, що ви кричите. Ну, так ви ж прочитати, не можете нам ніяк дати. Ну, подивіться, що ви винесли. Це як в тому європейському суді, де чорним все закреслено дали. А тут взагалі на білому зберігали. Ні, голова суду. Є прізвище, висить голова. Як єдине влади. Ж там прочитати нічого не можна, це просто капець. Ну, будь ласка, візьми хорошу копію і виходимо, пишемо, так. 109-ту я пишу, повалимо. Але він якийсь приємний. Як ви могли взяти, тому що ви не можете прочитати? Це взагалі капець. Я пішли назад їх жувати туди. Що там сказали? Та вони заплакали і побігли всередину плакати. Ми взяли по 109, бо ні, вони що відповіли? Судді уклали, ну, вони пішли, ну, попередять їх, бо я не хочу, щоб ліше раз тут сидів. Хай їх попередять, що таке буде писатися, хай вони ще раз подумають і дадуть нормальну копію, бо там не читаємо копію. І ми тоді пишемо. Взагалі в інтернеті тільки що знайшли відео з судового засідання сьогоднішнього. А, вже було, так? Так, да, тільки що. І що, винесли, перенесли? І що, Остапа там не було, так? Так вийшов і цей, прокурор вийшов. Ну зараз будемо бачити, чекаємо. Я розумію, що ми тут стояти повинні, але ж ви бачите своїми очима, що воно. Я думаю, люди побачать те, що ми побачили. Очі їм засліпило, так написано. Засліпило, вони просто виконують. Очі їм засліпило, засліпило їм серце. Що вони впали в прірву. Всі не треба. Так написано. Всі не треба. Правильно, треба щось лишати на поток. А діти попадають, внуки їх не попадають. Вони будуть дивитися там. Василь, ти не розказуй їм, як він сьогодні. Нам треба, щоб вони посадили. Я не розумію. Майлович! І що? Чому? А чому ви не виконуєте? Ну, ні, якщо розумієте. Вони порушують так само, так, закон. Знаєте, коли зараз будемо ми на них писати. Людей запитали. Але не судили, не судили, хто запитав туди і давав. Судили? Ні, хто запитав, судили. А хто наказує? Ви що накажете, вам не судили. Да. Не пускають на суд. Судять Остапа без Остапа. А вони мають голову чи ні? Не мають голову. Не ображайте їх. Вони мають голову. Не пускають. Вони будуть відповідати за це. Автономно, ви ображаєте їх, вважаєте, що вони тупі і не можуть приймати рішення. Ну так що ви їх ображаєте? Ви тупі? Чи знаєте статтю 60? Почитайте. Як? Чого вас так принизили? Образили вас? Чого? Чого вас так опустили? Чого вас опустили? Принизили? Ви манкурти ще українці? Використали як тряпки? Ви хоч розумієте, що відбувається в країні? Куди котиться країна? Розумієте? І не впускайте їх, вони мають голови. І будуть відповідати самі за свої вчинки. Кожен. Не опускаю голову. А їхні діти, як будуть вчити? Все кара. Дивіться. Людина деколи появляється якась хвороба. І людина згорає і вмирає. В аварія. Інсульт. Інфаркт.
і інше. Бо керує творець цим світом. Якщо ви думаєте, що беззаконня цим світом керує, то неправда. Є Бог на небі і на землі. І в кожному з нас. І за все ви будете відповідати. За кожне слово, за кожен чинок. Самі. Ваш начальник. За те, що він говорить і робить, він буде відповідати. А ви за себе самі будете відповідати. За те, що Бог не дітей карає. Діти, вони будуть дивитися, як діти їх відпадувати. Вони ж не були пізно. Буде пізно, вони будуть плакати, мати не стати, але хто буде вже пізно. І коли прийде час відповідати, вас кинуть на призволяще, ніяке начальство не буде за вас вступатися. Тому що ви для них такі самі розхідні матеріали, як і ми. Так. Маєте ті каски, будьте людьми. Покажіть, хоча б маски зніміть. Гідність. Далі, наші вам то ті шоломи. Хто на вас нападає? Ми прийшли в суд з документами. А вас опозорили і опустили. Наділи ті шоломи позорницькі. Для чого вам ті шоломи? Кристинка, вижу твої коментарі. Я думаю, що задумуються. Я искренне надіюсь, що в глазах появиться іскра, і не задумуються над тим, що происходит. Сейчас они, конечно, не могут сделать выводы какие-то. Просто пошлите це відео максимально, щоб ну, будет время дома подумать. Наталя, чому його не пускають? Не пускають, тому що він відмовляється вдівати те, що не хочете вдівати. Люди, що трансляція йде, як люди закрити. Документи, хай покажуть. Вони прийшли, зняли тільки кихаря. Пару кадрів. Зняли пару кадрів. Моя дитина пішла в міліцію, я зразу вже закрила. Дякую, друзі, всім, хто дивиться, всім, хто розповсюджує. На жаль, такі от речі в нашій країні відбуваються. Дуже прикрі речі, коли молоді хлопці, спортивні, яким би сім'ї будувати, а вони руйнують свою країну. Заради кого? Правильно Оля казала, заради іноземців, які стоять за їхніми керівниками. Бачите, начальнички сидять там, кричали за кута, пішли собі, а пацанят лишили. Чому? Прикриваєш? Ось так. Давай, друзі, я попитаю ще раз. Вони на роботі спробували таку року. Але вони не кажуть, бо вони були. Вони відказалися від того. Друзі, нагадаю, ми зараз біля Львівського апеляційного суду на Соборній 7, в місті Львові. У мене має бути судове засідання, воно, в принципі, почалося. Але мене не пускають на судове засідання, мотивуючи для мене незрозумілими причинами. Також не пускають журналістів, які зі мною приїхали, не пускають людей. І дивіться, кого вивели проти жінок і дітей. Проти простих людей вивели цих хлопців в шоломах, де з їхньої мами, тати, сусіди. Діти. Дивляться, діти, може, в когось є вже. Дивляться і думають, невже так опустили їхнього члена сім'ї, наділи каску, вивели проти свого народу. Хоча я думаю, що там, напевно, їхні мами радуються, що їм гарно платять. Та я не думаю, що так гарно платять. Тут крихти з банкового дому. В країні трильйони розікрали, трильйони. Якщо знаєте, хлопці, що таке трильйони, це не мільярди, трильйони. Проституткам купляють порші по 200 тисяч доларів. Ви розумієте, що робиться? А діти вмирають, нема на операцію. Вони ще захочуть професію поміняти. Діти вмирають, на операцію по лікарням не вистачає.
На бинт не дають по лікарнях. Принти заправити в суді не можуть, щоб друкувати нормально. А ви знаєте, який бюджет цього суду? В суді 240 тисяч гривень зарплати, плюс премія. У вас така зарплата? У вас така зарплата? 240 тисяч гривень місяць? А на принтер тут нема. Знаєте бюджет цього суду? Ви хоч розумієте, що відбувається? Нас обікрали. Я думаю, що все розумію. Але мовчать. Але якби прийде час, і ви, я думаю, усвідомите. Кожен має шанс стати людиною. Кожен. Не тільки я, чи вона, чи хтось. Ви всі маєте шанс. Але це ваш вибір. Не тому, що це вам сказав Остап, Оля, чи ще хтось. А тому, що ви свідомо прийшли до того, щоб бути людиною та громадянином. Це ви маєте бути такі свідомі. Ви нас не чуєте, вас і ці? Ні, ні. Музика грає в навушниках. Так, давайте цих ми просвітили. Може і ротацію зробимо. Там, ті, що ззаді наперед, з новими поговоримо трошки. Заходь, заходь. А вони, які не реагують, вони ж Ні, я говорю, що може там музичка якась грає, вони тут дивляться, що там говорять. Покажіть, що наразі робиться, бо я приїхав на судове засідання добитися справедливості у своїй справі. Приїхала слідча партийна група, має зупинити злочин, ми маємо зайти в суд, але нас не пускають. Виявляється, голова суду дав розпорядження не пускати на судове засідання без намордника. Але він не є вищий законодавчий орган. Це узурпація влади. Стаття 109 Кримінального кодексу України – повалення конституційного ладу. Я зараз буду писати статтю і подивлюсь, як працівники поліції це будуть показувати. Як вони будуть розслідувати, чи це покажуть брехливі медіа. І саме що цікаво, що якщо нема чесного суду, це не система держуправління. Це просто фількіна грамота, яка посипеться. Бо де народ не відчуває чесного суду, це всі ці стіни впадуть. Це вся облуда, обман, воно все впаде. Друзі, це початок кінця оцих брехунів. Вони собі підписують самі вироби. Друзі, максимально, будь ласка, поширте це відео, напишіть ваші коментарі, напишіть, за ким ви дивитесь. Подобайте це відео, це таким чином просуне це відео, щоб побачила вся Україна і весь світ, що відбувається щороку, люди 4 рази, вже з наступного року. Чого хочете прожити 20 років ще? 20 років на 4. 80 досі треба зробити, і ще 2 роки прожити. Це не відмінюється ніколи. Оля, Оля, маєте ще один? Петро. Година. 4.15. А, дякую. Добре, добре. Та вже нема ні того, ні того. Що ви? Дякую вам за підтримку. Зараз. Може поліцейським чаю? Ми зможемо вам чай дати. Ми не жадні. Ми не так, як вони, що мають по 240 тисяч гривень зарплати. Вже є премії, є надбавки, а ви з лаврівків. Це по 600 тисяч гривень є зарплати. У вас є 600 тисяч, кого зарплати? Вийняйте руку. Кого з вас 600 тисяч гривень зарплати? А потім їм дадуть наказ мочити всіх. В'язати всіх, тому що немає маски, немає вакцини. Всіх в каземати. Оце питання, як вони будуть тоді реагувати і діяти, коли такі накази почнуть віддавати. Не ходьте в гості, вам не
хочу, коли закінчиться ваша служба, приходьте на припарку, беріть собою чай, канапи. Ні-ні, не треба, у вас все є, ми пригостимо, нехай приходять. Ми спілкуємося, так не офіційні, і повірте мені, вам гарні люди там збираються, вони є. Всі впічені, і головне, щоб вони вас поважали. До речі, панове поліцейські, у нас до вас поваги значно більше, ніж у вашого керівництва, яке вас сюди поставило, щоб ви розуміли. Зараз м'яса посіці нема, так? Ні, друзі, ми тут доводимо. Так, друзі, читаю ваші коментарі. Гади, зомбі, гімнаєм, позоріще. Ну, знову ж таки, попрошу вас менше негативу. Хлопці виконують злочинні накази, просто вони не розуміють, що вони роблять. І до чого це все призведе, не розуміють, що це все рухне, і за це доведеться відповідати. Так, камера є. Ой, тоже мені, це моє любі. Потім на Ютубі опублікуємо. Та у нас прямий ефір. За що хвилин відео? Щось тітушок сьогодні нема, щось у садового гроші закінчились. Дивись, скільки. А, вони по формі сьогодні, так? Я поняв. Юра не форма. Це вільно. Вони розділилися по собою. Для гарної картини. Люди, от бачите, на простих жінок, дітей, чоловіків. Казка. Остапа пустять? Ні, Остапа не пустять. Це вже, я думаю, гарантований факт. Якщо Остап не вдіне то, що вони хочуть, і він цього не вдіне, ми він, люди стрінги на мордах не носимо. Давайте перелічимо. Одеса, Тернопіль, Київ, Кривий Ріг, Ужгород, Херсон, Полтава, Самара, Полтава, Ніца, Белія, Кропивницький, Київ, Київ, Чернігів, Житомир, Запоріжжя, Краковка, знову Київ, Черкаси, Італія, Індія, Маргани, Суми, Київ, Чернігів, до речі, відповідь для Валерії пише, що кожна людина має право на суд, який створений конституційно. Ну, скажімо так, на жаль, наші суди не створені конституційно, правильно. Тернопіль, Одеса, Франківськ, знову Київ, з Африки дивиться, з Єгипту, Донецьк, Миколаїв, Южноукраїнськ, Харків, Греція, Могилів-Подільський, Харків, Херсон, Тернопіль, Сєвєродонецьк, Вінниця, Закарпаття. А, ну я дочитав до кінця, та цілком згоден з вами. Італія, Луць, Київ, про суд все вірно написано. Одеса, Запоріжжя, друзі. Дніпро, Італія, Хмельницький, Варшава, Гамбург, Олесь, Донецька область, Слов'янськ, Калуг, Іспанія, Київ, Нікополь, Луганська область, Ужгород, Рені, Париж, Тернопіль, Могилів-Подільськ, Київська область, Хмельницький, Волинь, Львів, Харків, Волинь, Житомир, Чернігів, Луч, Чорноморськ, Італія, Млинів, Снігирьов, Тернопіль, Рівненщина, Харківська область, Хмельницький, Луцьк. Друзі, Мадрид, Ужгород, Павлів, Житомир, Кривий Ріг, Чорноморськ. Друзі, як вас багато? Донецьк, Черкаси, Нікополь. У нас зараз 1280 людей. Словакія з нами, Чернівці, Дніпро. Друзі, дякую, що ви є. Поширте максимально зараз це відео. Німеччина. Максимально це відео поширте. По всіх групах, по всіх коментарях. Всюди поширте це відео. Грецію вітаю, Іспанію. Житомир, Ірландія. Друзі, максимально поширте це відео, щоб ми всі
зараз поширили по всьому світу, по всій Україні, по всій куточці. Вітаю Мюнхен, вітаю всі міста. Наші дівчатка і хлопчики вийшли. Знаєте, яка зарплата в суді? 240 тисяч гривень. Них немає. А знаєте бюджет цього суду? Скільки мільйонів? Поцікавить, ми дамо запит. Та скільки б не було, на принтер не вистачає. У вас є зарплата 240 тисяч гривень в місяць? Це просто суха. А з преміями 600 тисяч. Ви маєте зарплату 600 тисяч? Ви можете припинити злочин? Злочин і... Ми вам пропонуємо написати заяву, те, що ви маєте нам написати. Так, так як ваше судове засідання завершилося, так? Як вам було розпочатися, він закінчиться, не знаю. Добре, Ваня, це слідуючий питання. Нам треба визначити особу на яких посадах. Ні, мені треба. Я зараз вам даю клопотання встановити осіб. Усне, хочете письмово зараз. Все, тільки почнемо. Бо їм їх в прошлий раз не встановили, вони беззаконно діють. Так, і зараз ти... Ні, я ж не що кажу. Будь ласка. Так. Михайло Кожемець дідає, тому таке що ні. І запишіть прізвище, і підемо писати заяву. Я ж маю писати на кого. Ну, ці хлопці вони розуміли, що а вони виконують без заказу. Так, вони різні. У них інші злочини. У них інші злочини, але з той живого. Вони мають цити свідками і часом. Ні, так треба особисто осіб. Ні, а вони дідуться, вони розідуться. Їх вже нема. Ну, бачите, будь ласка, встановлюйте. Хай від поліції закрилися. Для кави. Встановлюйте особу. Так. Що вони? Добре, установіть стоп, давайте, не заходьте. А я з вами хочу, так, я з вами хочу встановити. Хочу тут подивитися на них, переконався. Хто вони? Будь ласка, ходіть. Тут нарешті і заставляють роботу свою робити. Вони не звикли робити свою роботу по правилам. Служба судової охорони закрила вже двері, підперла їх, щоб нікого не впускати. Добре, ми зараз бачимо. З ноги! Я вам зараз даю клопотання. Давайте ми візьмемо клопотання зараз. Можливо. Я клопотання просто. Спочатку має клопотання встановити, тому що поки ми напишемо заяву, вже не буде цього. Осіб, а завтра покажуть, як ти не О, бачиш, а дівчина поліцейська у нас як в банці повністю прийшла, тепер трошки познайомилася, вже носик показав. Це трошки дивіться, може з ними взагалі. Зараз злочин збільшити. Бо злочинці стоять на місці. Обов'язково. Але на кого я маю писати? Ви будете приймати заяву на кого? На дядю Васю чи на кого? Я не розумію. Ні, ми будемо зараз говорити встановити. Вони написані на тому, не такі. Це просто розумний чоловік. Особи, які хочуть розказати, як правильно служити, поліція не хоче служити. Просить люди встановити особу. Людей, які порушують конституційне право на захист в суді. Але поліція каже, ні, спочатку заява, а потім будемо робити процесуальні дії. І то вони потім напишемо заяву, скажуть. Та вони розбіжаться потім. Ей, носик куди? Носиком дихайте. Маску правильно вдягніть, куди ви там пішли? Я вам кажу, мої бути зроблені зараз. Є зараз, ви на місці, безслідчі оперативні. На місці є особи, не треба запиту. До чого запиту? Ні, в такому случаї ви нас не можете їх прийняти. Ви порушуєте мої... Ви порушуєте вже якісь мої права. Я маю подавати скаргу.
складає своє відчуття, що зараз зробить оперативну групу, будемо за вас іншу оперативну групу. Тому що ця інша оперативна група не хоче працювати. Давайте припинити встановити. А тоді на встановлюється, тобто, вірочинно законодавство, закон про поліцію. Так, припиняйте злочин. І ви встановите особу. Поліція не може припинити злочин. Певний час, ви не встановите особу, вам напишуть, що там нікого нема. Я вже спрошую, що так подавав. Я вже не мог третій раз так робити. Я вам подаю повноваження зараз. Клопотання. Встановити особу. Клопотання. Пусто чи письмово? Я вам не забороняю. Ви можете написати заяву, далі ми підемо розбирати. Ні, цікаво. Там питання, поліцейська каже, я його не задовольняю, але не посилається на жодний нормативно-правовий акт, чому вона не задовольняє дане клопотання. Ні, вам запит дадуть, вам дадуть відписку, ми це знаємо. Ми хочемо зараз бачити. Ще раз так уже скільки там сказано. Зробили ну, ще раз відповідати. Я вам кажу, що ви не зробили, ми йдемо. Все, ми зробили. Пустіть поліцейську. Поліцейську пустіть. Пустіть поліцейську. Тільки не чіпайте її там, льо. То наша поліцейська. Так, зайшла поліцейська. Ой. Зайшла поліцейська у приміщення суду. Зайшов з нею працівник поліції. З якою цілею вони туди зайшли, нам поки що не зрозуміло, але було клопотання від нас встановити особи всіх, хто здійснює дане правопорушення. У мене є, потримайте позаду. Я зараз клопотання напишу. А ручка у вас є? Ручка у мене, напевно, є. Зараз ми з міру по нитці назбираємо на клопотання. Одну хвилинку. Єрочка, так? Єрочка. І там два бутика їхні. В Київській номера. Понятно, що вони приїхали. В Київській. Ні, в синій поліції. Ось так, давайте я вам папку. 11 регіон, це Київ. 11 Київ. Тут має телефон Жана, наберіть. Дякую. Маємо. Для чого? Жан дзвонить, я збив, бо в мене стрім. Хто має телефон ще Жана? Щоб не ти можна брати стрім? Ну зараз я наберу його. Має Жана телефон. Так, друзі, я тимчасово прервусь. Треба зробити дзвіночок, переходьте на канал Остапа або Василя, або Ярослав стрімить на каналі, YouTube каналі «Права людини», або до Антона. Якщо людина намагалася прийти без маски, то, скоріш за все, тут зазвичай пускають людей без масок. Отак от масочку і пішов. Але сьогодні чомусь...